На знак протесту проти повернення Росії Україна не братиме участі в роботі нинішньої сесії Пар'є. За юдейським літочисленням, як хасиди зустрічали Новий рік в Умані. Для земних і позаземних подорожей Ілон Маск представив надважку ракету Starship. На годинниках 12-та далі говоритимемо про найголовніші новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 26 ворожих обстрілів на сході країни. Під мінометним вогнем позиції військовиків на Луганщині окупанти з великокаліберних мінометів били по Кримському та Луганському. Попри таку активність бойовиків, доба минула без втрат. Два обстріли зафіксували вже сьогодні. Найманці атакували поблизу Водяного та Новотроїцького і знову застосували міномети. Підрозділи об'єднаних сил дотримують умов припинення вогню та готові до будь-яких ворожих провокацій. Із передової матеріал від Руслана Смещука. У нас тут ніколи режиму тиші немає. Буває там день-два, тихенько пройшло і опять. Стрілецька зброя та гранатомети різних систем застосовуються щодня вздовж усієї лінії фронту. Якщо щільність ворожого вогню стає занадто небезпечною, українські військові відкривають вогонь у відповідь. Працюють їхні снайпера. Чекають нас, поки ми дамо вогонь у відповідь. І в свою чергу снайпера вже чекають наших хлопців, прямо попадають в бойниці. Взагалі, в останні тижні снайпери активізувалися майже скрізь, особливо в Донецькій області, на Горлівському, Авдіївському, Мар'їнському та Приморському напрямках. Снайпер зараз працює дуже конкретно. Тобто він висікає, де хто ходить. Якщо одразу попадає цьому людину, він одразу в нього стріляє. Перед этим у нас тоже было, ну, слава богу, не 200-е, 300-е были, но все равно как бы людей жалко. Вот, тоже, ну, там по всей вероятности работала снайпер, женщина, вернее. Потому что она в пах стреляла и пыталась именно обездвижить, и второго человека ждала, там, чтобы можно было его тоже. Майже щотижня снайпери вбивають чи наносять поранення українським військовим. Адже якщо міномети чи гранатомети лишають сліди, які, наприклад, можуть зафіксувати спостерігачі ОБСЄ, то снайпери – ні. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Комітет із розвідки Палати представників США заслухає свідчення викривача, який поскаржився на розмову Трампа і Зеленського. Про це повідомив голова комітету Адам Шиф. Конгресмен пообіцяв зробити все можливе, щоб захистити особу інформатора. Вже напередодні Дональд Трамп заявив, хотів би особисто зустрітися з людиною, яка на нього поскаржилася. Бо це, мовляв, шпигування за президентом і передбачає серйозні наслідки. Нагадаю, йдеться про розмову Трампа та Зеленського, в якій очільник Білого дому просив українського президента відновити розслідування щодо компанії «Бурісма». З нею пов'язаний син одного з його опонентів на майбутніх виборах – Гантер Байден. Фактів прямого тиску на Зеленського в документі немає. У Комітеті з розвідки Палати представників США також заявили, що демократи вимагають доступу до стенограм розмов Трампа з Путіним. Припускають, що президент Сполучених Штатів у своїх бесідах міг поставити під загрозу національну безпеку. Досі Білий Дім обмежував доступ до бесід Трампа та Путіна. Мовляв, їхній зміст не передбачає оприлюднення. А ось текст розмови з українським колегою Володимиром Зеленським адміністрація президента США все-таки мусила опублікувати. Через ймовірне перевищення повноважень під час цієї бесіди проти очільника Сполучених Штатів розпочали процедуру імпічменту. Я сподіваюся, ми все з'ясуємо. Наша головна мета – захистити національні інтереси Сполучених Штатів і виявити, чи в розмовах зі світовими лідерами, надто з Володимиром Путіним, президент керувався саме безпекою країни чи інтересами власної передвиборчої кампанії. Якщо будуть спроби це приховати, ми рішуче налаштовані розкрити усю правду. Осіння сесія Пар'є стартувала у французькому Страсбурзі. Українська делегація не братиме у ній участі на знак протесту проти повернення росіян. Утім, відомо, що до Страсбурга їдуть кілька членів нової делегації, яку сформували у Верховній Раді минулого тижня. Як відомо, на літній сесії парламентська асамблея ухвалила рішення про підтвердження повноважень делегації РФ без жодних обмежень. І це попри порушення нею принципів Ради Європи. Після цього представники семи національних делегацій на знак протесту оголосили про демарш. Згодом до них приєдналися окремі представники Британії та Швеції.
Нова програма співпраці з Міжнародним валютним фондом може бути підписана у грудні. Про це заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. За його словами, через кілька тижнів окремі міністри поїдуть до США в офіс МВФ для продовження переговорів. Тим часом у Кабміні схвалили програму дій уряду та здійснили низку кадрових призначень. Відповідну інформацію оприлюднили на урядовому порталі в неділю після 23-ї години. Зокрема, було затверджено пакет законопроєктів для впорядкування діяльності з видобутку бурштину. Зміни скасовують додаткове погодження дозволів на користування надрами з боку відповідних обласних рад і продаж дозволів через відкриті електронні аукціони. Також схвалено проєкт закону щодо легалізації грального бізнесу в Україні. Розбійний напад на Черкащині. З будинку місцевого підприємця викрали півмільйона гривень. Двоє чоловіків у масках проникли до помешкання, у якому був лише неповнолітній син господаря, та погрожували хлопцеві зброєю. Одного зі зловмисників поліцейські затримали, коли той намагався втекти через лісосмугу неподалік будинку. Ним виявився житель Уманського району, раніше вже засуджений за аналогічні злочини. У затриманого поліцейські виявили пакети з грошима. Пошуки другого нападника тривають. На Миколаївщині можуть закрити інтернат для особливих дітей. На думку батьків, звичайна школа може не впоратися з індивідуальним навчанням. Більше розкажуть мої колеги. У Привільнинській школі-інтернаті навчаються діти з розумовими порушеннями. Тут спрощена програма та профільні фахівці, а ще спеціальні предмети, як-от соціально-побутове виховання і заняття з логопедом. У закладі є все для цілодобового перебування. Зараз дітей мало, тож кількість учителів скорочують. Впродовж двох років ми не можемо у нас, ми не проводимо набір дітей до першого класу, а також набір дітей до інших класів. Два роки поспіль у нас забирають на передають наших дітей-сиріт на навчання в інші навчальні заклади. Яка причина, ми не знаємо. У пані Наталії син тут навчається вже 7 років. Жінка впевнена, у звичайній школі тутешні діти не зможуть адаптуватися. Якщо я перевезу його в масову школу, він просто не потягне ту програму, яка й ту дитину будуть просто тягати з класу в клас. Педагоги певні, заклад хочуть закрити, щоб віддати територію на продаж. Через дорогу у нас було сільське споживче товариство. 2 гектари території, красиві будівлі такі були, зараз там руїни. У нас були колгоспи, 3 колгоспи. Покажіть, де колгоспи зараз? Нема, руїни залишились на тих місцях. У нас була сільхозтехніка шикарна, всю Україну комбайни ремонтували, автокрани. Її немає. Так само не буде школи-інтернат. У департаменті освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації кажуть, в Україні реформа системи освіти. Інтернати скорочують, Привільнинський можуть закрити, адже вихованців у 4 менше, ніж може прийняти заклад. За останні 4 роки контингент дітей зменшується постійно, тому що у нас йде демографічний штат населення, тому і в зв'язку з цим плюс розвиток інклюзивного навчання. Це також сприяє тому, що частина дітей може навчатися не в спеціальних школах, а в загальноосвітніх школах. Чи закриють інтернат, невідомо. Рішення стосовно долі закладу має ухвалити його засновник, депутатський корпус Миколаївської обласної ради. Поки що депутати готуються створити спеціальну комісію, яка покликана з'ясувати, чому насправді дітей не приймають в інтернат. А вже зараз багато хто з них переконаний, що цей заклад закривати не можна. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаївська область. 5780-й настав. Сьогодні вночі юдеї зустріли Новий рік. Святкували в усіх куточках світу, але найбільше в Умані, на могилі духовного лідера братславських хасидів Цадика Нахмана. Цього року сюди з'їхалися понад 30 тисяч прочан. Автобус за автобусом. Хасиди з усіх куточків світу з'їжджаються, щоб устигнути зустріти Новий рік. За юдейським календарем він 5780-й. У поліції кажуть, контролювати велелюдний потік прочан непросто. Здійснюємо паспортний контроль, це візова підтримка. Зокрема, ми приймаємо автобуси, ведемо облік, скільки громадян прибуло, з них дітей, жінок. Далі передаємо на загальний пункт для обліку, загального обліку, скільки прибувших із яких країн. Умань стала місцем паломництва хасидів, відколи там виявили могилу їхнього пророка, Цадика Нахмана. Поховання знайшли у самісінькому середмісті, на вулиці Пушкіна. Ізраїльтянин Рунель з Малку чув про цю святиню, але приїхав сюди вперше. Як ти починаєш Новий рік, так і весь рік проходить. Так ми намагаємося починати Новий рік самим хорошим образом. Тут наш садик похоронен. І ми стараємося молитися за нас, за всього світу, щоб у всіх було добро, все було добре, все було добре у всіх.
І спасибо, що ви приймаєте нас. Найбільше хасидів Уманя прийняла вчора. Одразу по приїзді вони поспішають до святого місця. Одні моляться, інші розігріваються алкоголем і пускаються в танок. Іноземці розважаються, уманці квапляться підзаробити. На час святкувань Рош Гашана найбільш популярні професії – вантажника, прибиральника і торгівця. За пів кварталу від могили – справжній ринок. Ходова валюта на ньому – долари. Олександр у цьому бізнесі вже 15-й рік. Каже, у нього все законно, отримав патент, заплатив податки. А от від набожних паломників вирішив ядки з товаром відгородити. Якщо вони всі захотять щось по... взяти, то тут нічого не останеться просто. Тут все знесуть. Крадуть? Ну, і буває, і крадуть. Ну, так в основному ні. Щойно сонце ховається за обрієм, торгівля у паломницькому кварталі зупиняється, а хасиди йдуть на передсвяткову молитву. Після молитви хасиди сідають до столу та зустрічають Новий рік, а ближче до 12-ї виходять на вулиці, танцюють і співають. В уманських комунальників голова обертом. Сміттєвози ледь устигають вивозити увесь непотріб. Я на столові стою, а це мій участок, що я чую, це роз'єднане. Я їду туди, забираю, їду назад, забираю, тому що вони не встигають прибирати. У такому режимі всі міські служби, поліція та рятувальники працюватимуть до вечора вівторка, а вже з середи невгамовні гості почнуть роз'їжджатися. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаська область. Партія Себастьяна Курца виграла позачергові вибори в Австрії. За повідомленням МВС країни, очолювану ним Народну партію підтримали близько 38,5% виборців. На другому місці – соціал-демократи, а третю сходинку посіла правопопулістська партія «Свободи». Попри високий результат для формування уряду, політсилі Курца знову доведеться домовлятися про парламентську більшість. Кого до неї запросять, питання поки що відкрите. Попередня коаліція за участі правих популістів розпалася навесні, коли ЗМІ поширили компромат на її лідера і тодішнього віце-прем'єра Гайнца Крістіана Штрахе. На відеозаписі політик спілкувався з нібито багатою росіянкою, яка пропонувала гроші та підтримку на виборах в обмін на політичні послуги. Бойовики Талібану викрали 15 членів виборчої комісії і спостерігачів в афганській провінції Парван. Про це повідомляє портал Ariana News. Водночас, за словами прес-секретаря губернатора провінції, викрали тільки 8 представників комісії. Як посередників до звільнення заручників планують залучити старішин племен. Якщо зробити це шляхом переговорів не вдасться, влада планує застосувати військову силу. Нагадаю, чергові вибори президента стартували в Афганістані 28 вересня. На головну посаду претендують 18 кандидатів, в тому числі чинні глава держави та прем'єр-міністр. Сьогодні у Парижі прощаються з президентом Франції Жаком Шираком. Очолить церемонію чинний глава держави Еммануель Макрон. Прибудуть до столиці 8 десятків лідерів держав світу. Також збереться політична верхівка країни, прем'єр, спікери обох палат парламенту та лідери партій. Усі, крім очільниці праворадикального національного фронту Марін Ле Пен. Родичі Жака Ширака висловилися проти її присутності на церемонії. Серед іншого, попрощатись із 22-м президентом Франції приїдуть колишній канцлер Німеччини Герхард Шредер та 42-й президент США Білл Клінтон. Жак Ширак помер 26 вересня вдома в оточенні родини. Країну він очолював 2 терміни – із 1995 по 2007 рік. Ілон Маск представив новий варіант своєї надважкої ракети «Старшип». Її перший випробувальний політ планують здійснити в найближчі 2 місяці. «Старшип» – це проєкт SpaceX з освоєння глибокого космосу. Корабель зможе перевозити до сотні людей і 100 тонн вантажу. Водночас його планують використовувати не лише в місячних і марсіанських місіях, але також для доправляння вантажів і людей у будь-яку точку Землі. Перший орбітальний політ «Старшип» може відбутися через півроку, а вже 2020-го ним вирушать у космос люди.
Ми стоїмо перед вибором, яким буде наше майбутнє. Чи хочемо ми стати космічною цивілізацією, що живе на багатьох планетах, біля інших зірок, чи ми назавжди залишимося на Землі? Я б вибрав перше. Сподіваюся, ви зі мною погодитеся. А критичний прорив необхідний для того, щоб стати космічною цивілізацією. Це зробити космічні польоти схожими на польоти авіаційні. Спорт і для сильних, і для розумних. Французький клуб пропонує комбіновані тренування з боксу та шахів. Як це вдається та в чому перевага такого поєднання, знає Ольга Жадецька. Питання, що насамперед тренувати мозок чи м'язи, не постає у цьому паризькому спортклубі. Адже заняття тут об'єднують і важкі боксові аперкоти, і хитромудрі шахові гамбіти. І це, зазначають тренери, тільки посилює і фізичне, і розумове навантаження. Час від часу ми проводимо інтенсивне тренування протягом 3 хвилин. Тоді м'язи працюють з найменшим обсягом кисню. 3 хвилини боксу видаються легкими лише тим, хто не в ринзі. А коли ви ще й потім опиняєтесь перед дошкою, навряд чи зможете грати, як завжди. Ідеєю таких тренувань поціновувачі гримучої суміші мають завдячувати французькому карикатуристу Енкі Білалу, який у 1992 році вигадав шаховий бокс для свого коміксу. За 10 років ентузіасти провели перший комбінований бій. І відтоді у нового виду спорту чимало шанувальників. Влаштовують і змагання. Поєдинки розподіляють на 11 раундів – 6 за дошкою і 5 у ринзі. Перемогти можна нокаутом чи матом. Коли граєш в шахи після боксування, то геть не при здоровому глузді. Дуже складно зосередитися, поміркувати. Зате це дозволяє дещо відновитися до наступної кардіосесії. Я поступово навчаюся гри в шахи. Мені до душі, що такі тренування дозволяють удосконалюватися і фізично, і розумово. Я знаю, що роблю чимало помилок, але не засмучуюсь, бо у нашому клубі я відчуваю взаємопідтримку. Нині у світі зареєстровано 10 національних федерацій шахового боксу. Щороку вони організовують і світові чемпіонати. Та мріють, що колись незвичайну дисципліну долучать до програми Олімпійських ігор. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Українські спецпризначенці взяли до рук віртуальну зброю та позмагалися з цивільними під час турніру з популярної комп'ютерної гри «Counter-Strike». Хто переміг – загартовані профі чи звичайні геймери, знає Ольга Жидецька. Військові 3-го окремого полку спеціального призначення позують у повній бойовій амуніції. Але застосувати прилади нічного бачення та зброю, що називається у реалі, їм не доведеться. На еліти українського війська чекає бій віртуальний. Суперник серйозний. Завзяті геймери, котрі просиділи, граючи в Counter-Strike, не одну годину. Друзі, це настоящий спецназ. І зараз ми дивимося і перевіримо, хто ж буде профі. Спецпризначенці кажуть, на дозвіллі самі полюбляють відпочити за популярним шутером. Та й з комп'ютерною гри мають професійний зиск. Ти розслабляєшся, коли граєш. Ти знаєш, що можна поіграти з такими ж, як ти, бойцями, тільки по сіті. Отработати якусь тактику, яку потім можна реалізувати вже на тренуваннях або в бойовій обстановці. І цивільні суперники спецпризначенців по турніру відзначають, у таких опонентів є чому повчитися, бо прохолоджуватися під час гри професійні бійці їм не дали. Дуже цікаво, необичний досвід, необична у них тактика, непредсказуємо так грали, можна сказати. Я не знав, як діяти в деяких ситуаціях. Мені подобалось, було складно, потно, як говориться на нашому сленгу. Все отлично. Щоправда, цього разу загартовані у справжніх боях вояки поступилися команді цивільних завсідників віртуального світу. Однак спецпризначенці задоволені. Кажуть, на ці змагання прийшли не за перемогою. Напомніть собі, щоб посетителі, учасники виставки розуміли, що життя, вона не тільки в комп'ютері, але вона ще є і вживу, де вживу є війна, де вживу погибають люди. Після віртуального бою у вихідні офіцери 3-го особливого полку спеціального призначення повертаються до щоденної служби, зокрема й в зоні проведення операції об'єднаних сил. На передовій бійці з 2014 року. Ольга Жидецька, телеканал «Інтер». Серед міста Лондона заполонили вівці. За давньою традицією пастухи перегнали отару через лондонський міст. Колись єдину переправу, що з'єднувала правий і лівий береги Темзи. Якщо колись цим шляхом вівчарі повертали свою худобу з літніх пасовищ, то нині це данина звичаю. І нагода показати мешканцям кам'яних джунглів, звідкіля на полицях крамниць беруться молоко, м'ясо та вовняні речі. Попри не надто сприятливу для прогулянок погоду, подивитися на овець зібралися сотні лондонців.
На Закарпатті вже четвертий рік поспіль відбувається фестиваль виноробів. Вони презентують свою продукцію та діляться секретами приготування закарпатського вина. На цьогорічному святкуванні побувала Мар'яна Мартин. В національних костюмах, з барабанами, скрипками та баянами в руках учасники фестивалю «Бобовищанське гроно» рушили сільськими вулицями. Різнобарвна колона розтягнулася на кількасот метрів. Учасники з Мукачівського району несуть повні діжки винограду. Врожай, кажуть, цьогоріч багатий. Добрий. Дуже смачний. Наступного року цей виноград перетвориться на ароматне фестивальне вино. Спочатку із грона вичавлюють сік. За давньою традицією це можуть робити лише жінки. Аби напій був без терпкого присмаку, чапити на ногу виноград ногами. Для цього їх треба добре вимити. Згодом можемо приступати до роботи. Поки готують сік для майбутнього вина, на фестивалі рікою л'ється вино минулорічного врожаю. Ароматне. Частують тут не лише вином, а й родзинками. Ей, шановні гості, заходьте, заходьте, заходьте до нас. Наш шкварички свіженькі. А з домашнього в нас стояночко. А поки гості розважаються, працює дегустаційна комісія. Вона має визначити найкращих виноробів. Можу сказати, що є позитивна динаміка. З року в рік вина стають кращими, асортимент стає більший. Тому, як на мене, гарні вина. Трошки було важко, тому що зірців було досить багато. Переможець Іван Мишкуленець ділиться секретом найкращого вина. Секрет – праця, праця, натхненна праця. І кожен день послідовно треба працювати, і буде в цьому якийсь результат. Фестиваль проходить вже вчетверте, а започаткували його саме в Бобовищі. Адже назва цього колоритного села на місцевому діалекті означає місце, де вирощують вино. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Дебютний кліп у Києві презентував український музичний гурт «Алекс Піліпс». Для першої відеороботи зі свого альбому «Не люблюс» музиканти обрали трек «Пробач мені». На презентації побували мої колеги. Четверо талановитих друзів, яких об'єднало музичне мистецтво. За два роки вони встигли випустити альбом із 12 треків та дати концерт. «Алекс Піліпс» – молодий український бенд. Для них музика – спосіб самовираження. А мова йде про те, щоб відповісти собі на ті запитання, які в тебе давно-давно-давно всередині. Так само і з хлопцями ми працюємо. Нема у нас такого, що давай сьогодні ми зіграємо так, або давай сьогодні зіграємо так. Повна свобода, повна демократія. Ми бачимо пісню, ми бачимо текст, ми бачимо мелодію і ми працюємо з цим. У нас повна творчість. Розкажи мені, хто ти насправді є, коли смієшся. Це кадри із дебютного кліпу музикантів. Відеороботу на пісню «Пробач мені» гурт презентував нещодавно. Зйомки тривали майже 30 годин. Найскладнішим, розповідає режисер, був процес підготовки, а втілення задуманого на знімальному майданчику вже у задоволення. Сюжет кліпу створювали під слова треку. Є сам посил «Пробач мені». Це кліп «Ізвінення», коли услышав пісню «Пробач мені за те, що я тебе давно пробачив». І тут нарисувався весь сюжет, що були ссори, були конфлікти, була нерозділеність якась в відносинах. Але все це сквозь час, треба, головне, говорити прості і прощати друг друга. Маленьке життя двох людей у 5 хвилинах. Саме такою була ідея режисера. Весь кліп пройшов в такому, як будто би просто проживали історію, яку Діма нам розказала. Мені грали, а жили. Мені було не складно з Яриком, мені складно з Яриком грати любого. Мені було складно бути цією героїнею. Можна було відіграти своїми чувствами, своїми відчуттями цієї житті. Да, смотрела хорошо в очі. Якщо хочеш, якщо любиш, це не важко. Зараз «Алекс Піліпс» працюють над створенням другого музичного альбому, почути який можна буде у грудні цього року. І, кажуть, музиканти вже навіть мають нові ідеї для третього.
Іванна Ілліна, Сергій Килимник, Олексій Кучеренко, Дмитро Санін. Новини, телеканал Інтер. Ось такі новини приніс нам ранок понеділка. Як розвиватимуться події о 17:40, розкаже Олексій Фадієв. А я бажаю вам легкого дня і прощаюся до завтра.